Всім привіт, ви знову на каналі Неспокій. Як ви знаєте, на цьому каналі може бути все, що завгодно. І сьогодні це гітара Harley Benton ST20VK. Ви, можливо, раніше не чули про такого виробника, про такий бренд, як Harley Benton. Насправді це німецька компанія, яка має свої виробничі потужності на території Китаю. У них там близько 20 підприємств, на яких виготовляються ці гітари різного типу, акустичні, бас-гітари, електрогітари та аксесуари до них. Характеризуються ці інструменти тим, що у них досить дешева ціна і досить пристойна якість. Коротше, достатньо розмов. У коробці, окрім гітари, в першу чергу потрібно дістати ці аксесуари. О, тут навіть є кабель, ключі для анкера і для налаштувань, і ручка тремоло. Захист для ручки перемикання. Супер. Harley Benton Quality Guitar since 1997. Слухайте, мені дуже подобається. Я взагалі, це перша гітара електрична, і що, ну як це правильно? Отут щось є, якісь горби, начебто. Матеріал, з якого виготовлена ця гітара. Гриф, клен, здається, корпус липа. І досить товста ця грифована кладочка. Напевно, також добре. Давайте ще пройдемося по характеристикам. Радіус грифу 305 мм. Мензура стандартна 648 мм. 22 лади. Ширина поріжка 42 мм. Звукознімач 3 Singo, як ви бачите. Анкер подвійної дії. Ну, це мені мало про що говорить. Синхронізоване тремоло. Хромована фурнітура. Ну і стандартно, як це називається, регулятор гучності і тону. І п'ятипозиційний перемикач. Словом, чи можу я багато щось розповісти вам про гітари? No. Лади. Лади заточені гладенько, немає ніякого відчуття, що вони виступають, де щось дряпає, якийсь дискомфорт. Все класно, тільки, чи це мені так здається, чи воно то справді десь випуклено? Трішечки. Сертифікація стандарти Європи, тобто вона проходила перевірку і офіційно. Дуже гарні ці коліки, брендовані. Напис Harley Benton Standard Series. І... А, яке покриття дзеркальне. Нарешті подивлюсь, чи в мене зачіска не дуже. У мене зачіска і так не дуже. Я не знаю, дехто говорить, що їх потрібно налаштовувати сильно, дехто каже, що вони з заводу приходять вже в досить гарно налаштовані. Ой, явно потрібно налаштовувати. Йой! Я сподівався краще. Ну, коротше, це потрібно знайти до майстра, який би налаштував. Так, насправді розстроєно. Я завжди роблю ці оглядові відео без будь-якого попереднього тексту і плану, тому завжди виходить у такий безлад. Давайте спробуємо тепер трохи по факту. Даний стратокастер від Harley Benton існує в 4 кольорових комбінаціях. Це білий колір, чорний, червоний з білим пікгардом і стандартна кольорова схема типу Sunburst. Ціни на цю гітару коливаються, в Україні різні магазини пропонують її придбати за ціною трохи меншою $200. Хоча в Європі її купівля обійдеться майже вдвічі дешевше, принаймні менше $100. Тому є сенс придбати її саме за кордоном. А я залишу в описі під відео посилання на онлайн-магазин, де мені вдалося придбати цю гітару за найнижчою в Україні ціною. Тому рекомендую. І оскільки моя гітара
потребує налаштування. Додам відео з прикладами звучання з інших каналів для того, щоб ви розуміли, що від неї можна очікувати. Сегменті є кілька варіантів з навіть дешевшою ціновою пропозицією. Зокрема, такі бренди як Parksons, Devicer чи... Або ж трохи дорожчі конкуренти на кшталт Cord, Squier, Yamaha та інші іменитіші бренди. І як підсумок потрібно зазначити, що все-таки, можливо, даний Stratocaster, дана гітара не задовольнить професійного музиканта, який знає, що собою являють такі бренди як Fender, Gibson, Ібанес. Однак Харлі Бентон однозначно вирізняється серед інших бюджетних електрогітар у співвідношенні ціна-якість. Дехто навіть дивується, як така гітара може коштувати так дешево. Тому це чудовий варіант, скажімо, першої електрогітари для тих, хто тільки почав освоювати цей інструмент. Тож я дякую за увагу, плекайте свій неспокій і приходьте ще!